Hey! Hello! Привіт! You understand me? Ви розумієте мене? Я теж хочу розуміти вас. Ми живемо в різних країнах. Я 2,5 години летів на літаку. Я бачив землю. Вперше в житті я бачив землю зверху. І коли я прилетів сюди, я побачив інший світ. Люди розмовляють іншою мовою, яку я не розумію. Я намагаюся зрозуміти, я згадую все, що я коли-небудь, колись чув. Ти там манікюра, а тут вся фігня, нормально. Щось розумію, чогось не розумію. І я зрозумів, що я повинен вчити цю мову, якою тут спілкуються. І коли ви приїдете до мене, я також буду вас вчити своїй власній мові, щоб ми розуміли один одного і були єдиними, бо ми дуже схожі. Я такий самий, як багато людей, які живуть у Швеції. Ми друзі, ми раді один одному, і це дуже добре. Це я не хочу змінювати. Я хочу змінити цей бар'єр між мовами. Хей! Hey!